хотів би повідомити, що наразі 224 хворих на сьогоднішній день зареєстровано у нас, підтверджено на COVID-19. За вчорашній день 39, тільки за вчорашній день. Тому ситуація набирає обертів, і якщо ми будемо такими темпами, то буквально, може, на слідчій неділі ми, скоріш за все, зайдемо в червону зону. Дуже відповідально, і це призведе до зупинки, знову ж таки, громадського транспорту, наших освітянських закладів. Тому будемо реагувати за суботу-неділю, які в цьому напрямку будуть рухи, і скільки ми зареєструємо в понеділок хворих. Зараз проходить перевірка якраз Держпродспоживслужби із наявності всіх засобів захисту. Є зауваження по деяких закладах освіти, ми їх виправляємо, а взагалі-то ми йдемо краще. Які класи закриті, в яких школах? Зараз не скажу точно, не буду неправду говорити, бо не взяла з собою цей документ. Я вже по ЗМІ говорила, які класи закриті, які школи і скільки в нас працівників на самоізоляції. Щоб воно не збільшилося, це? Ну, трохи збільшилося, трішки збільшилося. Але критичної ситуації наразі в закладах освіти немає.